Інтерактивне стрільбище. У Вінницькій школі з'явився лазерний тир для уроків із захисту України. Інновація вперше знайшла місце у закладах освіти Вінниці. А все через місцевих школярів, які запропонували ідею до бюджету шкільних проєктів та стали його переможцями. Навчаються стріляти лазерними кулями школярі вже близько місяця. Про їх враження від нової системи розпитувала моя колега. 11-класник Денис уважно слухає вчителя та готується до стрільби. В руках тримає майже справжній автомат вагою близько 4 кілограмів. Дуща, так, утримуємо. Ми можемо отримати за цілку, ми можемо отримати трошки більше. Да. Так, прицілюємося. Тільки від справжнього цей автомат відрізняється набоями. Тут вони не залізні, а лазерні. Інтерактивний тир з умовами максимально наближеними до реальних з'явився у Вінницькій школі близько місяця тому. А все завдяки його ідейникам-старшокласникам. Учні подали свою ідею до міської програми «Бюджет шкільних проєктів» та здобули перемогу. Враження неймовірні. По-перше, тому що це справжня зброя деактивована, перероблена під лазерний тир. Не кожен учень і не кожен день ти можеш потримати настоящий автомат в руках. Тим більше, навіть в тирі інтерактивному, воно постріляти з нього. Окрім справжньої зброї, умови, в яких перебувають учні, максимально реалістичні. На рівні з хлопцями важкий АК в руках тримає і 11-класниця Юлія. Розповідає, справа нелегка, однак своїм результатом задоволена. Мені дуже сподобався тир, емоції просто переповнюють. Це цікаво та захоплююче як для хлопців, так і для дівчат. Також вражає доступність та динамічність процесу стрільби. Можна постріляти з різних видів зброї. В нашому випадку це АК-74 та пістолети Макарова. Займаються учні в тирі під час уроків із захисту України. Для цього отримали 4 автомати Калашникова та 2 пістолета Макарова, переобладнані під лазерні набої. Та стрільбище хоч і інтерактивне, але продумане до дрібниць. Програма враховує відстань, тип зброї та навіть швидкість вітру. Керує нею вчитель із захисту України. Розповідає, головна перевага такого лазерного тиру – це його безпечність при умовах максимально наближених до реальних. Раніше ми вивчали правила стрільби, вивчали зброю лише тільки з плакатів. Сьогодні цей тир дає можливість пробувати вчитися, навчатися стрільбі в реальних умовах. І ця зброя, вона абсолютно імітує як справжню зброю. Інтерактивний тир, перевага його в тому, що абсолютно безпечність. Нині ж ця школа єдина на всю Вінницю, яка може похизуватися даним проектом. Також напередодні тут облаштували сучасну смугу перешкод. Тож це і наштовхнуло старшокласників додатково створити і окрему кімнату для навчань стрільбі. Такий комплекс буде в першу чергу корисний для військово-патріотичного виховання, для формування навичок володіння зброєю, для проведення уроків захисту України на високому рівні, коли учням цікаво, коли корисно. Плюс ми маємо на новому стадіоні полосу перешкод, і це такий, знаєте, комплексний такий захід. Загалом у 2020 році переможцями бюджету шкільних проєктів стали 8 навчальних закладів Вінниці, а призовий фонд конкурсу склав 2 мільйони гривень. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Український митець Олег Пінчук планує звести пам'ятник Василю Сліпаку, всесвітньо відомому оперному співаку зі Львова, що поліг на Донбасі, захищаючи рідну землю. Як виглядає ескіз та де планують встановити пам'ятник, розкаже наша Тетяна Остролуцька. Серденько мре, човні дівчина пісню співає. А козак чує серденько мене. Раніше цей голос лунав в Паризькій національній опері. Саме там Василь Сліпак був солістом. Втім, коли Росія розпочала війну проти України, Василь відклав свою кар'єру і відправився на схід захищати рідну землю. 29 червня 2016-го він загинув у бою від кулі снайпера, звільняючи одне з сіл на Луганщині. Цьогоріч музичний батальйон звернувся до народного художника України Олега Пінчука з проханням увіковічити воїна.
Скульптор погодився, він працював над ескізом пам'ятника не один місяць, аби винайти саме ту нетипову форму, що зможе передати силу українського героя. І от саме такий спосіб показати його не як воїн, який тримає зброю, а його зброя – це голос, його зброя – це любов до України, це і за яку віддав своє життя. Питання, де саме планують встановити пам'ятник, досі залишається відкритим. Для втілення ідеї у життя спочатку потрібно отримати згоду влади та відповідне фінансування. Художник активно веде переговори, щоб українці побачили роботу якомога скоріше. Зараз ми виходимо на міського голову, на президента України, на адміністрацію президента, на Міністерство культури. І ми будемо всі разом думати, як це зробити. Я вважаю, що на це відкриття повинен приїхати президент Макрон. Я дуже підтримую цей макет, це вже пам'ятник. Тут є ідея, є харизма, є рух. Рух той, що куля повинна там залишитись, у той гільзі. І більше ні на кого і нікуди не йти. Митець бачить пам'ятник до 5-6 метрів висотою і хоче, щоб він знаходився не тільки в Києві, а й був встановлений у Франції біля Паризької опери. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Вони реагують на дотики, їдять комах та ростуть без землі. У Вінниці відкрилася безкоштовна виставка хижих та екзотичних рослин. Колекція зібрана майже з кожного куточку світу. Нині це найбільша та єдина у своєму роді колекція на всю Україну. Тут можна не лише побачити, а й придбати унікальні рослини та навіть ті, що занесені до Червоної книги. Більше розкаже моя колега. Обережно, хижі рослини. У Вінниці відкрили найбільшу в Україні виставку екзотичних рослин. Всього на кілька днів вона приїхала з Одеси. Тут зібрано понад сотню видів унікальних експонатів. Втім, це лише невелика її частина, розповідає власниця колекції пані Тетяна. Все привезти, що у нас є, фізично неможливо. Це треба великий якийсь паровоз. Вот все, что влезло в машину, мы привезли. Ну, привезли самое то, что популярно. Это венерина мухоловка. Ее любят все, и взрослые, и дети, естественно. Но мало кто знает, что в венерина мухоловке существует много сортов. Так же, как и розы. Много сортов есть. Попри це, різноманіття рослин справді вражає. Вони можуть бути без землі, їсти комах, павуків та навіть реагувати на дотики. Пані Тетяна розповідає про один з найекзотичніших експонатів родом з Австралії, який занесений до Червоної книги. От воно масеньке, це називається цефалотус фолікулярис, або цефалотус мішечковідний переводиться. Він росте в дуже маленькій області в Австралії, тобто ендемік, він росте ось тут, вот, і більше нігде в світі його немає. Це хищник. Любит очень муравьев кушать. Естественно, занесен в Международную красную книгу. Уважно слухає пані Тетяну Володимир. Чоловік вдома захоплюється садівництвом екзотичних дерев, тож вирішив прикупити ще й рослин. Адже у звичайних магазинах такого різновиду рослин знайти неможливо. Воно дуже нове, ще треба це все пізнати, тому я розпитую і, мабуть, буду робити покупку. Тільки бачив літературу і читав, а так наживо ніколи. Свою колекцію пані Тетяна почала збирати більше 10 років тому. Розповідає, нині ця виставка є найбільшою в Україні. Тут зібрані різновиди рослин з усього світу. Деякі з хижаків навіть ростуть в Україні. Я не можу сказати, що тут кількох країн. Діло в тому, що не тільки в Антарктиді ніяких рослин. З усіх інших континентів у нас є рослин. Увагу відвідувачів також привертають скляні флораріуми, куди помістили цілий живий світ. В одному такому флораріумі зібрано більше 7 видів рослин. Тут дуже багато сукулентів і кактусів. В основному їх беруть, покупають для діток, для того, щоб вони привчались ухажувати за чим-то, переживати. Ні, уход простий. В каждом флорариуме в донышке есть отверстие. Блюдечко поставили, водичку натянули и все. Редко-редко это надо делать. Виставка триватиме у Вінниці до 25 грудня. На рослини можна не лише подивитись, а й придбати. Ціна коливається від 60 до 1200 гривень. Анастасія Антонюк, Ірина Гойник. Новини «Правда тут». Пишні кучері, щирі посмішки та багато-багато блискіток. У Києві вперше провели конкурс краси «Місіс Гранд Б'юті 2020». Організатори заходу переконані, що у нелегкий для усіх період саме краса допоможе врятувати світ. Кому з конкурсанток вдалося здобути корону у нелегкій боротьбі? Подробиці далі. Та
Так урочисто та піднесено дефілювали учасниці конкурсу краси «Міс Гранд Б'юті 2020». Такий захід проводився вперше і на меті мав донести всім присутнім, що навіть в умовах пандемії та карантину необхідно помічати красу довкола. Якщо враховувати сьогоднішню ситуацію у нас в країні, ми настільки вже в буденність впали і не бачимо цієї радості, цієї краси навколо, що, мабуть, треба щось змінювати в країні, тому що, ви знаєте, ця пандемія в цьому році, хай він вже йде, його щоб не було, але краса, як казав класик, вона врятує світ. Дівчатки, я попрошу вас піднятися на сцену. У конкурсі вирішили позмагатися 10 дівчат з усієї України. Вибирали їх за допомогою інтернет-кастингу. Усі охочі мали надіслати свої студійні фото та вказати параметри. Заявок було багато і вибір був нелегким, зізнається організаторка. Обирали найдостойніших. Це дуже гарний старт для подальших звершень. Кожна дівчина, вона є королевою. Я гадаю, і якщо її розкрити, то вона може показувати себе і може брати участь у конкурсах. Наразі ті дівчата, що не потрапили сьогодні, вони подивляться фото, подивляться відео. Можеш, зроблять для себе якісь висновки і вже наступного разу попадуть до нас і будуть приймати участь. Дівчата дефілювали, демонстрували свої таланти та брали участь в інтелектуальному конкурсі. У напруженій боротьбі за корону перемогла колишня спортсменка Ніла Ліпська. Дівчина й раніше брала участь у схожих конкурсах, проте корону завоювала вперше. Ваше настояще, ваше природне, ваша краса підкорила наших журі, і вони признали вас міс, крат міс 2020. Ваші емоції на лице. Спасибо вам большое. Давайте поддержуваної смітками! Я вважаю, що всі дівчата, всі учасниці, всі були дуже гарні, дружелюбні. У нас не було ніяких, скажімо так, непорозумінь. Перевага була, а я не знаю. Це потрібно запитувати у журі. Я ж не знаю, я не бачу себе зі сторони. Незважаючи на те, що переможниця була лише одна, кожна учасниця отримала корону та свій титул. Результатами всі залишилися задоволені, отримали свою порцію натхнення та мотивації. Допустимо, сьогодні, мені кажеться, моя особливість була в тому, що я дала дуже хороший відповідь. Тобто він був і не сильно короткий, і не сильно длинний, і дуже по темі. Проте усі присутні зазначили, що найголовніше – це хороший настрій та любов до всього. Як на мене, сьогодні досить таки сильна команда претендентів. І тут є нюанси. Хто любить розумних і красивих, хто любить брюнеток, блондинок і так далі. Я люблю свою дружину. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Вже більше року у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Як тільки законопроєкт набере чинності, за 9 місяців надлегкі та легкі пластикові пакети певної товщини, а також оксороскладні пластикові пакети мають бути виключені з обігу. Утім, казати про їх зникнення з полиць ще зарано, адже законопроєкт було передано на друге читання. Чи чекати нам екологічну альтернативу пластиковим пакункам у крамницях – дивіться у сюжеті. Тема екології актуальна у всьому світі. Тільки за останні 65 років людство виробило понад 8 мільярдів тонн пластику, переважна частина якого становить пластикові пакети. Ми справді зловживаємо пластиком, спираючись на комфорт використання. А що з тими 800 тисячами тонн одноразових пакетів, які щорічно використовуються країнами-членами Європейського Союзу? А скільки такого сміття по всьому світу? Зокрема, проблема надмірного споживання пластику торкнулася України. Сам по собі пакет не шкідливий. Він був зроблений для того, щоб зробити життя людей більш складніше. Коли цей пакет був створений, йому приблизно 100 років. І ці пакети, які були зроблені, вони ще живі з нами. І всі ці пластикові речі, які не переробили, вони ще є в природі, нікуди не поділися. Чи можете ви уявити своє життя без пластику взагалі? А якщо хоча б без пластикових пакетів? Мар'яна розповідає, що провела експеримент і більше 100 днів не використовувала пластик. Жінка зізнається, пластиковий пакет шкідливим не вважає, але за умови правильного поводження з ним після використання, а саме його утилізація. Ці пакети, коли він один, здається, він нічим не шкодить. Взяв його, поклав. Але їх дуже багато, ми їх дуже так зараз інтенсивно споживаємо. Їх збирається велика кількість. Вони, ці пакети, складаються шарами
вперемішку з іншим сміттям на сміттєвих полігонах. Вони потрапляють в ліс, в воду. І це реально страшно, тому що ми своїми діями вбиваємо живе. І це страшно. Щороку кожен українець використовує близько 500 поліетиленових пакетів, в той час як у ЄС цей показник наближається в середньому до 90 пакетів. Всього близько 6% від їх загального числа пізніше були направлені на переробку. В Україну на людину щорічно доводиться більше 500 виконаних поліетиленових пакетів. Саме так у пояснювальній записці обґрунтовується ініціатива законопроекту про обмеження обігу пластикових пакетів на території України, який було надано до Верховної Ради на розгляд народним депутатам ще минулого року. Варто зазначити, така ініціатива обмежує обіг пластикових пакетів, але не виключає їх загалом. Головна мета цього законопроекту все ж таки мотивувати покупця задуматися над тим, чи варто йому кожного дня або й кілька разів на день купувати новий пластиковий пакет і викидати його через 5 хвилин після використання. Відповідно до законопроекту, в об'єктах роздрібної торгівлі та об'єктах ресторанного господарства з 1 січня 2022 року чинності набудуть такі правила. Заборонятиметься розповсюдження пластикових пакетів товщиною до 50 мікронів. Зокрема, заборона поширюватиметься і на схиляння споживачів до купівлі. Альтернатива у вигляді біорозкладних пластикових пакетів обов'язково повинна мати маркування на відповідність національним стандартам ДСТУ. Тож такий закон стимулюватиме виробництво біорозкладних пластикових пакетів, а у разі порушення норми закону буде встановлена відповідна відповідальність. Закон зареєстрували, у першому читанні розглянули, а ось до другого руки поки не доходять. Тож що буде в Україні впроваджена така екоініціатива. Зараз законопроект поданий комітетом на розгляд до Верховної Ради. Тобто у нас є друге читання. Комітет розглянув всі правки та пропозиції народних депутатів. Я впевнений, що в перші місяці 2021 року він буде розглянутий. Люди мають розуміти, що це все впливає на їхнє життя, на їхнє здоров'я, на здоров'я їхніх дітей, майбутніх поколінь. Це серйозні речі. І тому, якщо люди можуть замінити одноразові дешеві або умовно безкоштовні пластикові речі на багаторазові, які будуть багато років там допомагати. Та екологічне зовсім не дорівнює економічне. Найкраща заміна пластику у будь-якому вигляді – це багаторазові речі. Це гарна заміна задля уникнення надмірного споживання пластику. Цей варіант не тільки екологічний, а й достатньо бюджетний та навіть стильний. Тож будемо екосумлінними задля майбутнього. Аліна Гирюш та Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». У Вінниці самого ранку комунальники працюють над розчищенням снігу. А ось поліція з'ясовує обставини аварії. Через погіршення погодних умов на об'їзній дорозі Вінниці трапилася масштабна ДТП за участю 4 автомобілів. На щастя, обійшлося без фатальних наслідків. Суттєві механічні пошкодження отримали автівки. В результаті аварії на дорозі утворився затор в обидва напрямки протяжністю у 2 кілометри. Наразі рух відновили, однак правоохоронці продовжують наголошувати, аби водії були вкрай уважними на дорозі через несприятливі погодні умови.